Друзі, вітаю! Часто бувають такі ситуації, коли необхідно пронумерувати сторінки і щоб перша сторінка не мала свого номеру. Наприклад, це якась дипломна робота або курсова робота. Тому для цього ми повинні перейти на вкладку Вставлення або Вставка. Далі обираємо номер сторінки. Далі обираємо зазвичай за стандартом, це у нас вгорі сторінки в правому куті. Обираємо, натискаємо, і як бачите, у нас зараз сторінки пронумеровані. Для того, щоб перша сторінка не нумерувалась, ми обираємо позначку «Інші» для першої сторінки. Тепер, коли ми закриємо колон титули, у нас перша сторінка не буде мати номеру. Як бачите, зараз вона не має номеру. Як бачите, все достатньо просто.